Після надривних подій, які нам належало пережити, українцям доводиться докорінно перезавантажувати владну вертикаль. Але для того, щоб з корумпованої країни зникли чиновники, котрі вище людської гідності і патріотизму ставлять звертність і гаманець, нині нам доводиться боротися самим із собою за допомогою ось цього предмета. Люстерко, у якому не заховаєш зовнішніх вад. Нині ж доводиться частіше, ніж у дзеркало, зазирати у власну душу, переосмислювати події і вчинки. Тим часом у суспільному житті маємо нове для українців явище – люстрацію. Дзеркало, у яке мають зазирнути у першу чергу ті, хто зважується на високі чиновницькі посади. Підштовхнути їх до цього кроку має громадянське суспільство. Як це відбувається на Рівненщині – про це у черговій програмі «Перехрестя правди». Люстрація від латинського люстратіо – очищення через жертвопринесення. Заборона діячам високого рангу, які скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво працювати на державній службі. Термін зазвичай вживається щодо процесів у посткомуністичних державах Східної Європи з кінця 80-х років минулого століття. В Україні ідея люстрації витала в повітрі ще на зорі незалежності. Однак лише величезні втрати, яких зазнали українці в результаті нинішньої зимової революції та окупації Криму, привели і політиків, і решту суспільства до розуміння – без болючого люстраційного процесу не обійтися. На початку цього поки що стихійного процесу деякі громадяни часто не уявляли відмінностей між люстрацією, конфіскацією чи інквізицією. Через те на президії обласної ради відбувся лікнеп. До мене, як до депутата і секретаря комісії з комунальної власності, звертаються працівники наших установ, обласної клінічної лікарні, діагностичного центру. В чому питання? Приходять люди, які представляються особами, які проводять люстрацію, і заставляють писати заяви на звільнення начальника відділу, за відділом. По-перше, це дестабілізує роботу установи. І треба припинити ці процеси. Це не офіційний орган. Я поясню, комісії є, але комітет один. Будь-який громадянин до вас прийде і буде люструвати, в тому числі і мене, і вас, і вас, і вас. Присутній на президії Роман Коваль заявив, ймовірно, йдеться про його візити до керівників лікувальних установ. В день в діагностичному центрі збирається 20 тисяч гривень. Порахуйте, благодійні внески, так. Розумієте, порахуйте, скільки цих коштів збирається за місяць. І я хотів би, щоб він просто відчитався. Більше йому нічого не сказав. І я думаю, що в тому немає нічого такого протиправного. Мене між іншим попросили працівники діагностичного центру. От проводять люстрацію, вже ті, що поприходили, вже кажуть, пропонують, якщо хочеш, то ми цю справу цю закриємо і так далі. Розумієте? Що ми рішали, розумієте? То, що ми не допускали тих помилок, які вже ми допускали в житті нашому, скільки було. Я за те, хто якась завинив перед людьми, хто завинив перед Богом, він повинен відповідати. Відповідати, розумієте чи ні? А якщо таким способом працювати, от бачите, ви, Роман, запитали, а хто проводить? А він каже, то ми проводимо. А ви кажете, то ми проводимо, розумієте? Щоб цього не виникало, то дійсно повинно все прозоро, чітко і все, нічого страшного не буде. Люстраційні процеси проводяться у певному місці і за певними процедурами і певними людьми. Всі ті, хто ходить по установах і організаціях, це є самозванці, і на їх, на такі дії реагувати не можна, тому що ці люди порушують самі ці процедури. Але чи є процедури, коли люстраційного законодавства в Україні не існує? Сьогоднішнє навіть вже законодавство про державну службу, про працю, воно дозволяє участь громадськості певним чином в цьому процесі. В розробленні критеріїв для нових чиновників, в розробленні порядку і умов конкурсу для цих чиновників, в контролі за цим конкурсом і, відповідно, в контролі за призначенням, за укладенням контрактів з новими чиновниками. Немає на сьогоднішній день, так би мовити, підстав до всіх сказати, що там злочинець, так? Але просто до них висловити певне моральне, так би мовити, прохання. Це не означає, що всіх 100% встати і вивести, але це означає, що ми до них висуваємо певні моральні, так би мовити, вимоги. Чи ефективними виявились заклики до колишніх посадовців від президії обласної ради?
Ми звернулись до тих, да, до кого можуть приходити, хто знає сам, що він робив. Да. Написати заяву на світ. Так от заяву ніхто не написав. Щоб треба приходити. Всі, тобто всі були перед законом чесні, да? Ніхто не порушував право і свобод громадян, відповідно судді, які приймали, прокурори, які там давали, ну тобто посадові особи місцевого самоврядування. З досвіду інших країн зрозуміло, що цей процес, він є дуже короткий в часі, і поки є вікно можливостей, яке створено в суспільстві, ним потрібно скористатися, для того, щоб мати шанс перезавантажити всю систему. Якщо сьогодні немає законодавства, і поки немає законодавства, зрозуміло, що цей процес без закону. Він може відбуватися лише на рівні громадських рухів. 28 лютого 2014 року майже півсотні громадських організацій і об'єднань Рівненщини та окремі громадяни заявили про створення неполітичного громадського об'єднання «Люстраційний комітет Рівненської області». Того дня члени об'єднання заявили, що не беруть на себе повноважень щодо проведення люстрації, а лише напрацьовуватимуть пропозиції до законодавства. Однак час змусив цих людей першими заявляти владі про необхідність радитися з громадою стосовно ключових посад в області. Ми збиралися спільно з головами обласної ради, обласної адміністрації, і разом з ними домовилися про те, що жодні призначення в області не будуть відбуватися без обговорення громадськості. Як ми бачимо, голова обласної адміністрації наразі дотримується цього правила. Як я і обіцяв вам, що перед призначенням я буду представляти вам заступників, сьогодні у нас, так мовити, друга черга вже. Я ще заяву не писав і обіцяю. До рішення люстраційного комітету я цю заяву писати не буду. Це перше. Друге, маючи вже деякий досвід за своїми плечима, я розумію, коли людина йде на публічну посаду, вона стає публічною. І життя, минуле, теперішнє, можуть пропустити через сито. По роду своєї діяльності я займався захистом в цій же соціальній сфері, захистом пенсіонерів, інвалідів, захистом працівників, яких звільняли із роботи незаконно, незаслужено. Із обласними заступниками, котрі так чи інакше перебувають на виду в громади через свою світську роботу, рівняни можуть не лише співпрацювати, а й певним чином коригувати їхню роботу. Але задовільнити інтереси всіх людей у районах справа нереально, каже голова облдержадміністрації. Часом доходить до якихось таких навіть, можна сказати, комічних ситуацій, коли з одного і того ж самого району приїжджає, наприклад, 4 делегації, кожна з яких вимагає поставити на посаду, призначити на посаду саме їхнього представника і стверджує, що саме вони представляють думку громади. А от посади прокурора області, головного міліціонера і начальника ДАЄ стали каменем спотикання у стосунках Рівненської громади зі столичними урядовцями. Жорстке підпорядкування силовиків Києву не подобається людям відтоді, коли рівненський беркут потрапив до столиці. А відтак, одного вечора біля сцени Рівненського майдану з'явився ображений на активістів майдану В'ячеслав Чайка. Адже представлення полковника рівняни зірвали саме через те, що головного міліціонера міністр призначив без обговорення з рівненською громадою. Люди, заяву я, звичайно, писати не буду, бо мене призначив міністр внутрішніх справ, а міністра призначив уряд національної довіри, за який проголосували ті майдановці, які лишилися живі. Зрештою, міністр звільнив щойно призначеного підлеглого, а тоді ухвалив аналогічні кадрові рішення по всій Україні. Та вже за кілька днів містом пішли чутки про нове призначення без обговорення, начебто Микола Щирука. Черговий вихідний, чергова облога міліції. Виявляється так, громадськість ніхто не питає, вас також ніхто не питає, просто прилітають парашутисти з Києва І ці призначення, навіть що просто в Києві певні політики зараз свої інтереси рішають, за квотним принципом ділять область. Аналогічне обурення не оминуло й обласної державтоінспекції. От я таки стою перед вами, будь ласка, ставте кого там, другого, кого ви хочете, бачите, і будемо це ділитися. Я сказав, що я рапорт написав. Все, я теж готовий вийти сьогодні перед цими там на люстрацію, де хочете стане. Автомайданівці вважають, що Олександр Семенюк веде якусь подвійну гру, а відтак досі періодично нагадують йому про обіцянку піти, не лише на папері. Люди, які були при тому режимі, ми хочемо просто-напросто, щоб вони написали рапорт на звільнення або рапорт на пенсію,
і собі спокійно пішли почивати, а людям другим давали роботу. Ми знаємо, що планується, які дзвінки йдуть. Серед противників такої стратегії опинилися місцеві перевізники, котрі незадовго провели власну акцію. Чому ніхто не запитав перевізників, як вони хочуть? Перевізники перші, хто стикається з працівниками ДАІ і знають про це найбільше. Тому ми сьогодні і обурені тим, що нас просто ігнорують і не бачать. І тому ми сьогодні тут. У лобіюванні партійних інтересів на міліцейському полі майданівці звинуватили декого з народних депутатів. Їх обурило те, що партійні конференції «Батьківщини» були проведені за зачиненими від журналістів дверима. Ми сьогодні бачимо яку картину, що до влади прийшла «Свобода» в Рівненській області, і «Свобода» будує тут свою вертикаль. Вони ставлять тут свого прокурора, вони намагаються поставити тут свого міліціонера, вони намагаються зробити собі підґрунтя для контролю над процесом. Як тільки це відбудеться, «Свобода», вона буде діяти точно так само, як діяли регіони і всі інші попередники до «Свободи», тому що система, в принципі, не змінилася. Тим часом депутати і очільники нинішніх партій влади продемонстрували свою єдність, оприлюднивши на прес-конференції програмну заяву. Момент, коли фактично відбулася інтервенція російських військових на територію Криму та здійснено зазіхання на державний суверенітет та територіальну цілісність України, неприпустимі будь-які регіональні дестабілізуючі процеси. Громада сьогодні Рівненщини не то, що має право, а зобов'язана контролювати дію влади, яка сьогодні призначена, нова влада в Рівненській області. Но саме найголовніше, треба дати якусь довіру для цієї влади, щоб вона сформувалася, щоб вона запрацювала. Нас дуже хвилює ситуація, яка зараз відбувається в Рівненщині. Зокрема, ви знаєте, що йде такий собі саботаж і правоохоронних органів не дають працювати. Ви знаєте, що є непроста ситуація на Рівненщині. Тож чи знає громада, чого вона хоче? Щоб з'ясувати цю обставину, нам довелося провести в люстраційному комітеті чимало бурхливих днів. Цікаво було почути питання люстраційної анкети для майбутніх посадовців. Чи брали ви участь у спеціальних операціях партії регіонів, комуністичної партії, КДБ, КПРС в Україні, в республіках СРСР та за кордоном? Чи виступали ви на стороні обвинувачення в судових засіданнях, в процесах над учасниками ООН УПА, іншими учасниками визвольних змагань, патріотами України, над учасниками мирних акцій протесту України? Почекай! Тут стільки абсурда написано в цих бумагах. Це, мабуть, Чехословацьку революцію люстрували і поляків люстрували. Першим силовиком Рівненщини, котрий пройшов люстраційний процес щодо офіційного призначення, став донедавна податківець, а віднедавна керівник Служби безпеки України у Рівненській області Дмитро Зайцев. Більшу частину часу працював в органах внутрішньої безпеки. Основний напрямок роботи – боротьба з корупцією в органах Державної податкової служби. У 2012 році звільнився без пенсії, з власних переконань. Ви розумієте рівень відповідальності, як ви претендуєте на цю посаду? Я думаю, що ще місяць назад ніхто з нас не думав, що він буде професійно здатний сидіти в цьому залі і вирішувати якісь певні питання. У тому, що люстратори поставилися до Дмитра Зайцева доброзичливо, найперше – результат витриманої процедури. А от новий прокурор Сергій Кубрак розсердив громаду з протилежних підстав. Напередодні увечері прокурор був представлений колективу і тільки наступного дня прибув до люстраційного комітету. Реакція не забарилася. Я не хочу, щоб це було судилище стосовно мене як особи, а діалог. В емоціях ніколи людина не прийме правильне рішення, кожного із нас, і в бою в тому числі. Так чи ні? Так. Не так, ми не оцінюємо вас. Як людина. На це ніхто не дав слово, правда. Не перебивай, база. А як же, це є, ви зараз, чи я, скажімо, можу претендувати на посаду. Так а це ж хіба це не оцінка? Так ви вже призначені на цю посаду. Почекайте. Почекайте. Дайте мені місяць, і я перед вами буду звітувати тут за результатами. За результатами. Чайка теж не спросив 2 тижні.
чому це обурення зараз тут є, лежить в площині того, що нам знову спустили цю людину. Я повторюю, вони, я в те не вірю, що люди зверху не чули про цей інцидент з начальником міліції. Нас знову перевіряють це. Тож у найближчі дні громада влаштувала новому прокурору обструкцію з цією ж вимогою – написати заяву на звільнення, а тоді вже приходити на зустріч до громади. Раптом прийме. Якщо ви хочете залишитись і потім потрапити на цю посаду, ви повинні зараз відмовитися від неї. Питання порядку призначення – це центральних органів і Майдану. Яка заяву, дайте, будь ласка, нам свою декларацію, заповніть люстраційну анкету, детальну біографію, громадськість її вивчить і дасть свої рекомендації генпрокурору. Можливо, ви підходите нам на тисячу. Це знову ж питання ультиматуму. Це не питання ультиматуму. А що ж ви робите, люди? Що ж ви робите? Ми вже раз сказали, два сказали. Я зараз між молотом і наковальнею. Я розумію це. Питання з між громадою і чиновником. Давайте називати все своїм. Громада на сьогоднішній день вимагає від вас заяви. І ви приходите до нас на люстраційний комітет, виходите на вічі перед громадою як кандидат. Якщо громада вас стверджує, будь ласка, працюйте, ми тільки вам будемо з всіма методами допомагати. Це початок тої люстрації, яка повинна бути в нашій, в першу чергу. Алло, алло. Я не великий прихильник того, щоб кожна кандидатура кожного службовця погоджувалась на вічі, бо це теж певною мірою маніпулятивні речі. Але з іншого боку, людина повинна була бути представлена і все ж таки закон про люстрацію, якісь певні громадські обговорення, якісь певні слухання мали відбутися. Звичайно, це компетенція міністерства і міністра. Але я б сказав би так, що з одного боку це не виключає того, що можуть бути подані певні альтернативні кандидатури, відкритий конкурс зрештою. Тут немає обмежень цієї ситуації. Більше того, мені здається, це певний моральний обов'язок. Ми дали Києву чітку позицію. Ми тут не холопи, не васали, ми не приймаємо кулуарних підкилимних призначень. У нас були проблеми з Чайкою, ми їх один раз вирішили. Тепер Аваков, міністр, не призначає, а називає нам кандидатуру. І чекає від нас відповіді. Результатом такої домовленості з міністром поки що є відсутність кандидатури, погодженої з Майданом на посаду начальника облуправління міліції. Спочатку не знято з порядку денного кандидатуру Миколи Щерука доповнили ще дві – Григорій Зарічнюк та Сергій Максимов. Якщо я війду від вас, то я вам гарантую, що кожного кварталу, як мінімум, я буду тут. Я ще більше скажу, кожен керівник, який буде негатив нести по управлінню, він буде зі мною тут. Тепер більше. Я хочу повернути дехто із всіх тих, що позвільняли. Я готовий служити людям і Богу і Україні, тільки не партії. Я не хочу іти, я нормально ставлюся до всіх опозиційних партій, але я не хочу, щоб мене в округ обставили людьми і сказали, ти працюй. Я готов, як кажуть, професіонально ставати за практичні, якщо це треба громаді Рівненщини і якщо це потрібно особовому складу. Який найперший крок для викорінення корупції в міліції? Ну, скажімо, треба зараз повністю робити аналіз. Всіх роботу всіх працівників міліції, починаючи від керівника, заступників, начальників підрозділів, відділів. От. Дивитися і скриняти. Інформація у вас про факти корупції є? Є. Як у колишнього начальника? Ну і, звісно, так. Да. Я працював останнім часом до 2010 року начальником служби внутрішньої безпеки. Не менш вагомим фактором у розмові з претендентами люстраторів вважають їхній майновий стан. Ми питаємо, чи є у вашої дружини бізнес, у вашій сім'ї безпосередньо, які у вас автомобілі, яка у вас нерухомість. Ви хочете з приводу того, що якщо автомобілі є, оцінити з цього? Ми хочемо просто знати. Ауді автомобіль. Шоста. Ауді яка? Шоста, восьма. І в жінки є. В декларації заповнити. Я до цього відноситься. Питання стоїть. Це нормальне конкретне питання, яке всім задають. Ви знаєте, почекайте. Так, будь ласка, скажіть. Через пару днів я офіційно вивісить в засоби масової інформації мою декларацію для того, щоб зняти питання. У власності маю двокімнатну квартиру по вулиці Черняка. Автомобіль в мене
у власності немає. Декларации нет, как вы относитесь к пристальному вниманию и там вот суспільство за вашим имущественным состоянием? Декларацию заповнити готовий. Да, готовий. І друге питання, от як відносити? Дуже позитивно, тому що мені, в принципі, нема що приховувати, в принципі, нема смисла було піти на такий, як, грубо говоря, люстраційний комітет. Ще маємо бусика, він на Тесі записаний. І донька має машину. Доньці 24 роки. Я спочатку жив у батьків дружини 13 років, а вже останні 10 років я знімаю в різних городах квартири. Мене люстрували і справа, і зліва, і кому як хотілося, і ще в передачу геті написали 4 народних депутати, як кажуть, на прокурора, на президента. Прийшли, і деяким людям треба було позичати очі в сірка. Всі до єдиного кандидати-міліціонери отримали від люстраторів однакову кількість – 17 голосів. За встановленими правилами, жоден з претендентів люстрацію не пройшов. Відтак, громаді дозволили провести своєрідний кастинг. Так міліціонери стали конкурсантами. Ми мали на меті віднайти найменш болісний шлях оздоровлення суспільного життя. Та поки що набиваємо гулі через хворобу гетьманства. Чому знову таки? Чому так багато дедалі більше людей? І чому зараз говорять, що комітет працював якось не так? Комітет зробив те, що сьогодні тут так багато людей. Я прийшов випадково, коли створювалася координаційна рада. Випадково дізнався, що вона створюється. І йшов туди, знаючи, що я там нічого не отримаю, знаючи, що я буду втрачати свій час, свої нерви. На сьогоднішній день в державі є влада державна, а ми не окрема тут якась губернія. Ми є так само, ми є поки що ще єдина держава Україна. Значить, призначаються структури, чому ми тут оце починаємо розводити той балаган. Один з керівників правого сектору Олександр Музичко напередодні своєї загибелі теж висловив свою думку стосовно ефективності роботи люстраційного комітету на Рівненщині. Немає значення, хто в комітеті. Дай колобар з ним. Ваш базар, я посвяту 5 хвилин з тим слухати. Дякую за вас, Рибу, контролюється, по-перше. По-друге, з таким бардаком і з таким повинні бути тут представники тих громадських організацій, які робили революцію, стояли на Майдані, я по себе не перебуваю. Ті люди, і ті громадські політичні діячі, політичні громадські представники народу, які себе не запам'ятали нічим, ніякої совісті, маленьких крати. Да? А коли сюди береться чим далі більше, то кожен раз приходжу тут більше і більше, втрати прийдуть до ваших два рази більше. І каже, пішов люстрирувати. Гляньте, спочатку на себе в зеркало, може вас треба багато кого полюстрирувати. Я хотіла би, що ті люди, які хочуть які хочуть люструвати когось, мати про когось інформацію, осуджувати їх, що це логічно, щоб вони так само давали про себе інформацію. Бо я знаю, що навіть Ісус сказав, що нехай кинуть в неї камінь той, хто без гріха. За час нашого розслідування багато активістів, котрі започатковували люстраційний комітет Рівненщини, були вимушені його покинути. І якщо нині приходять на його засідання, то лише як гості, без права голосу. Люстраційний комітет – це те, що в якому форматі він зараз працює, це абсолютно неефективно, це витрати часу ні на що. І абсолютно. Я не бачу смисла. Там займатися. Це вийшло за будь-які рамки, конструктивна робота перетворилася на базар, дуже багато людей, це у нас вже мало не 10-те засідання комітету, можливо 6-те, 7-те десь так, і тут дуже багато людей, яких взагалі жодного разу не було ще, і які не брали участі жодної в роботі. Частина цих людей конструктивні робили якісь зауваження, а частина просто, моя особиста думка, що прийшли просто зірвати роботу. Ведеться робота на підрив наразі авторитету цього громадського об'єднання. У мене вже склалося враження, що в нас в області, принаймні в місті Рівному, вже є декілька люстраційних комітетів. Скоро ми дійдемо до тієї ситуації, що буде незрозуміло, на який з них потрібно водити ту людину. На сьогоднішній день державного механізму, пов'язаного з процесом люстрації, не розроблено. Тому цей процес відбувається таким чином, що фактично відбувається оцінка тих кандидатур, які мали би призначатися на ті чи інші посади. Спосіб, який був обраний для оцінки цих кандидатур, зрештою, він ніде нічим не регламентований.
Тобто це означає, що певною мірою це є, скажімо так, з одного боку абсолютно суб'єктивний підхід, з іншого боку це той підхід, скажімо так, який не відображає дуже часто абсолютно потреби реального часу. Для того, щоб процес був ефективним, мають бути виконавці. Мають бути люди, які наробляють критерії і їх виконують крок за кроком. Це має бути фіксоване членство. Ширшій громадськості потрібно визначити, що ми, наприклад, створюємо 11, 13, 15 людей, обираємо їх туди, визначаємо їхні критерії, кажемо, що ці люди, які туди входять, вони не повинні, наприклад, бути у владі скількись років, вони мають надалі відмовитись від можливості так само бути на державних посадах. Якісь мають бути критерії, які має розробити достатньо широка громадськість, хто туди має увійти. Після того персонально подивитися, хто туди може і хоче увійти. І коли буде ця сформована група, вона вже може представляти і якимось чином виконувати свої функції. А тим часом ряд громадських організацій провели громадський форум, метою якого є окреслення і вирішення місцевих проблем. Серед ініціаторів форуму чимало молоді, з якої починалася і на якій трималася революція на Рівненському майдані. Нині вони працюють над створенням ефективного механізму прозорості і підзвітності влади, системи громадського моніторингу усіх гілок та напрямків діяльності влади. Молодь упевнена, що в недалекому майбутньому українські чиновники не соромитимуться зазирнути в люстерко власної душі. 30 березня на Віче в Луцьку після широкого обговорення в міському будинку культури кандидатур до люстраційного комітету було представлено 12 узгоджених з громадою осіб. Цей результат народжувався у волинян не в менших муках, ніж на Рівненщині. Тим часом у люстраційному комітеті Рівненщини є пропозиція зменшити кількість учасників удвічі. Нині їх 43. Так зустрічає другий місяць своєї діяльності неполітичне громадське об'єднання «Люстраційний комітет» Рівненської області. Будемо сподіватися, що процес кристалізації люстраторів відбудеться настільки швидко і якісно, наскільки цього потребує непростий передвиборчий час. До зустрічі на перехресті правди.